це Таня, яка фарбує нігті у ванній, в якої готові до святкування і діти, і стіл, і морська свинка Фаня, і чоловік у напрасованих штанях, і друзів, і родичів повна вітальня. В тарілках салат і шампанське в стаканах, а ось мандарини, ікра та свининка, які заробили на цілу ялинку. Заробляй 50% вартості. Програма лояльності «Бумеранг» витрачає зароблені гроші на щось приємне.